А на Прикарпатті затримали банду, яка переправляла до ЄС нелегальних мігрантів. Жителі Закарпаття налагодили канал через пункт пропуску «Лужанка». Затримали 4 членів груповання в Івано-Франківській області, коли ці готували переправку до ЄС місцевого жителя. Чоловікові суд заборонив виїжджати за межі України, допоки не виплатить кредит. Щоб перетнути такий кордон, він віддав зловмисникам 2,5 тисячі євро. 5-го учасника банди затримали в Тернополі. Під час обшуку в нього знайшли 15 українських закордонних паспортів, різну валюту і записник із прізвищами клієнтів.